Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На часі прогноз погоди, і сьогодні має важливу місію – допомогти вам спланувати вихідні. Який асортимент пропонують на 3 і 4 жовтня, зараз подивимось. День усе коротше, сонце все слабше. Ультрафіолетовий індекс уже зовсім не критичний для нашого здоров'я. 2-4. Тепер нам треба навпаки шукати десь вітамін D. Субота у Дніпрі – похмура, неділя – сонячна. Найбільший недолік 3 і 4 жовтня – черговий стрибок атмосферного тиску. Цього разу він буде високим і тримається так до середини наступного тижня. У суботу можливий дощ, неділя обіцяє бути сухою. Температура повітря від 15 до 24 із плюсом. У Маргенці та Нікополі точно, як і в обласному центрі. Не бачу сенсу повторюватись. Лише нагадаю, у зону високого атмосферного тиску входить весь регіон. Слідкуйте за своїм здоров'ям і врахуйте цю інформацію. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ – ваші вихідні сухі та сонячні. Температура повітря від 14 до 24 градусів тепла, тиск атмосфери зависокий. Жовті води, Кривий Ріг в суботу накрапатиме, але тут зберігається нормальний атмосферний тиск. Він стрибне проти ночі неділі. Неділя суха і малохмарна, температура повітря 16-23 вище нуля. Народні синоптики 4 жовтня вважали знаковим днем для прогнозів наступного місяця. Яка погода на Кіндрата, казали вони, така буде і наступні 4 тижні. І це весь жовтень. Якщо це збудеться, то другий місяць осені буде доволі комфортним і лагідним. А давайте в це повіримо. Гарних вам вихідних, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!